Терапевтичне відділення лікарні в місті Українка, що на Київщині, з 17 лютого закривають, оскільки медичний заклад приєднали до Бухівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Керівництво почало так звану оптимізацію. Замість 20 ліжок в українській терапії поставлять лише 10 в Обухові, а медперсонал можуть скоротити. Депутати Української міської ради хочуть врятувати лікарню і поставити на розгляд питання про співфінансування. Детальніше дивіться в сюжеті Анни Мельниченко. Попередньо у порядок денний сесії Української міськради питання закриття відділення лікарні на розгляд не ставилося. Незважаючи на те, що часу, аби його врятувати, майже не залишилось, депутати зібралися, аби розглянути земельні питання. Проте вже у сесійній залі закриття терапевтичного відділення стає чи не найважливішою проблемою. Внесли питання про співфінансування лікарні і виділення коштів, щоб відділення не закривалося, а люди продовжували працювати та лікуватися в нашій громаді. Хоч щось давайте зробимо корисно. Можливо, треба цю землю розділити між працівниками медичної сфери. Вони там працюють за мізерну зарплату. Питання про співфінансування лікарні на голосування мер так і не поставив. Натомість депутати одноголосно підтримали прийняття на баланс Української ОТГ будівель лікарні. Незважаючи на це рішення, терапевтичне відділення все одно закриють. Очільник міста Олександр Туренко обіцяє замінити його денним стаціонаром. От сьогодні ми проголосували рішення про прийняття спільної власності територіальних громад Обухівського району будівель лікарні. Ми її зараз виготовимо технічну документацію, зареєструємо право власності своє. Я думаю, на протязі місяця ми відкриємо в цій лікарні денний стаціонар. Процес прийняття будівель на баланс Української міськради не буде швидким, кажуть деякі депутати. А лікування людям потрібно зараз. Тим паче денний стаціонар, яким збираються замінити повноцінне терапевтичне відділення, лише частково закриє потребу пацієнтів у лікуванні, переконують місцеві. Ні в коїм случаю. Я тут ходити не можу, водять. А як мені добиратися туди? Це взагалі приділ всьому вже. Як я до туалету не доходжу. От як будь. А їхати на Обухов ще треба. Це ж хорошо, як мене діти там повезуть, одриватимуться від роботи. А як я сама впадую, що я буду робити? Щоб відділення залишилося в Українці, мешканці зібрали 1500 голосів, але залишилися непочутими. Наступного разу депутати розглядатимуть питання співфінансування міської лікарні тільки у лютому. Тож шансі на те, що терапевтичне відділення вдасться врятувати, стає все менше. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини. Правда тут.